Знову онлайн. З понеділка школи в Кропивницькому переходять на дистанційну форму навчання. Причина – стрімкий ріст захворюваності на COVID-19 у місті. В онлайн-форматі уроки в школах проводитимуть тиждень, після чого учні підуть на планові весняні канікули. Зазначимо, наразі на коронавірус у місті занедужили 15 вчителів. Серед школярів випадки хвороби на сьогодні медики не зареєстрували. Однак у міській раді пояснили, очне навчання скасовують для того, щоб убезпечити дітей від зараження. Якщо перша там друга хвиля у нас люди більш похилого віку були так під загрозою, то сьогодні навіть і діти хворіють. Але наступний тиждень для того, щоб все ж таки збільшити відсутність спілкування між дітьми, то ми вводимо повністю по всім школам дистанційне навчання по всім класам.